центральним входом. Україна, честь. Держава перевела економіку на військові рейки і віддає все, що може зараз, для того, щоб наша армія, наше військо, наші збройні сили були найсильнішими. І особлива відповідальність. Історією... І вже до кінця року в парламент України був переданий план, яким чином нам реформувати сектор оборони держави, яким чином нам значно підвищити ефективність дій наших збройних сил і силових підрозділів. Під щастя. Коли необхідно наполегливо використовувати ту методологію навчання військовій справі, яка вже зараз практикується в арміях Північно-Атлантичного альянсу. Прикладом мають виховуватися покоління. І саме тому за моєю участю було підписано з низкою країн наших партнерів спеціальні програми, які називаються Train and Equip. Тобто підготовка і оснащення цілих підрозділів наших збройних сил. Той найвищого звання Петро Порошенко.